Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. Виховання активних та відповідальних громадян починається у школі. Первомайський навчальний заклад Вітовської районної ради долучився до всеукраїнської програми «Демократична школа». На першому тренінгу побувала і Наталя Забазнова. Таїсія Заможня навчається у 8 класі. У 2016 році її школа стала опорною. Тут отримують знання понад 400 школярів. Розповідає, за цей час навчальний заклад зазнав позитивних змін. Прийшло багато нових учнів, прийшло багато нових ідей. І наш директор став нашу школу робити набагато кращою. На уроках нам теж стало краще, так як з'явилося нове обладнання, і ми можемо набагато краще зрозуміти ту чи іншу тему. Відтепер Первомайська ЗОЖ долучилася до всеукраїнської програми «Демократична школа». Це буде намного краще, щоб не просто вчителі приймали рішення за учнів, а щоб учні разом з ними приймали це рішення. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Ми віримо в те, що саме ці демократичні принципи, за якими ми будемо далі жити, а це і участь кожного, а це і мирне співіснування, це і повага до людської гідності, зможе створити з наших випускників гарних, успішних людей для майбутнього України. Надія Кравченко 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Первомайської ЗОЖ у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. В складі програмів в програмі є певні моменти, да, і ознайомлення шкільної громади з тим, що буде відбуватися в їхньому закладі, і проведення тренінгів вже таких. Тренінгів, які будуть розвивати певні якості, компетентності учасників навчально-виховного процесу. І сьогоднішній день ми будемо цим займатися. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи, розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мабуть, кожен знає, що таке псевдонім. А от навіщо люди вигадують собі прізвиська та що під ними ховають? Відповіді на ці та інші запитання шукали працівники Миколаївської обласної бібліотеки імені Олексія Гмирьова, які підготували презентацію під назвою «У світі псевдонімів». Виявляється, сучасній науці відомі більше 50 видів псевдонімів. Найчастіше вигаданими іменами користувалися у літературі, мистецтві, релігії та окультизмі. Працівники бібліотеки розповідають, у кожної людини можуть бути власні причини, які спонукають відмовитися від справжнього імені, прізвища та навіть по батькові. Якщо говорити о прошлих століттях, то це дуже часто цензура мішала людям представлятися своїми іменами. Иногда родственники были против того, чтобы человек афишировал настоящую фамилию. Псевдоніми використовував ще Арістофан, який побоювався критики на адресу своїх робіт. З цієї ж причини Микола Гоголь підписав ідилію Ганс Кюхельгартен вигаданим іменем Алов. А от поетесі Анні Горенко використовувати рідне прізвище заборонив батько, тому світову славу вона здобула під ім'ям Анна Ахматова. У Російській імперії однією з головних причин для створення інкогніто була антисемітська політика держави. Втім, дуже поширеною причиною було бажання позагравати з прихильниками або спроба таким чином підвищити власну популярність. Может быть, они не хотели действительно огласки, что неудача приведет к каким-то последствиям, что их будут высмеивать, там, не так к ним относиться, поэтому я считаю, что это закономерно, что это допустимо, и, может быть, даже это и нужно. Деяких митців так захоплювала ця гра, що вони не могли зупинитися. Наприклад, в Олександра Пушкіна було 38 псевдонімів, у Миколи Некрасова – 47. Але усіх перевершив француз Марі Франсуа Аруе, більш відомий як Вольтер. Класик свого часу використав близько 200 вигаданих імен. В наш час псевдоніми використовують переважно представники шоу-бізнесу, які змагаються у вигадуванні якомога яскравіших імен. Зараз люди в основному беруть псевдоніми, якщо... хотят более звучное имя,
с определенной энергетикой, которая позволила бы им добиться определенных успехов в профессии или в каком-либо роде деятельности. Часом складно визначити мотиви, які спонукають людей змінювати імена та прізвища. Проте лектори запевнили, це явище урізноманітнює світ літератури, а портрети митців стають більш живими та цікавими. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.